Хореографія в житті українців була завжди. Ми танцюємо від душі, щиро та впевнено. І сьогодні до нашої студії ми запросили учасниць і взагалі-то керівниць такого чудового ансамблю, як «Серпантин». Називається він художній народний ансамбль народного танцю. І Наталія та Кристина Горпененко сьогодні в нашій студії. Доброго дня. Я доброго дуже рада, дня. Що ми сьогодні будемо не лише говорити, а ще й дивитися і фото, і трошки є відео у нас так. Про те, як ви ставите постановки, про те, як виглядають костюми, і взагалі, що можна сказати про саме про народний танець. Зараз дуже актуально, дуже модно і популярно, і це чудово, що народний колектив і народні колективи починають своє друге життя. Можна так сказати. Так, чи ви з цим погоджуєтеся? Безусловно. Ми з цим погоджуємося, тому що зараз це такий культ. Зараз стільки бажаючих подивитися, що це саме таке. Що таке український народний танець? До цього часу багато хто і не знав, що це таке насамперед. Ось, а зараз дуже багато долучаються. Нас запрошують на благодійні фестивалі. Ось незабаром ми були на фестивалі «Мама плюс я», який збирав кошти для сиріт, які постраждали від війни, та вони були в захваті, вони навіть не могли подумати, там були з Австрії гості, дуже-дуже багато було гостей, та вони були в захваті, як діти можуть так танцювати, що в нас така гарна культура, що в нас такі гарні костюми, що ми не тільки можемо там щось вразити. Да, вразити. Тому зараз це, мабуть, дуже актуально. Наталія, 49 років вашому колективу. «Серпантин». Він почав своє існування давно, і це вже наступного року буде такий ювілей, можна буде відсвяткувати. Чи є такі постановки, які ви не змінювали, які вже багато років поставили, і вони є візитівка для вас? Є, є. Звичайно, це святковий, це наша візитівка, де трюки, це гопак. Святковий, гопак, і дуже багато емоцій, трюків виконують і дівчата, і хлопці. І куди б ми не їхали і не везли його, всі в захваті. Також на Букавелі ми давали концерти, і за нами бігали глядачі, просили ще майстер-класи, і просили інтерв'ю, як це створюється, як вони так стрибають, яка сила, яка краса дівчата, які виконують дуже-дуже важкі трюки. І це ці всі м'язи повинні робити і працювати, щоб така краса була на сцені. А ще душа працює. Так, звичайно. Ну, ви знаєте, справді так і є. І дуже радує те, що саме такі трюки виконують українці. І тут же можна не лише говорити про дівчат та хлопців, так, а ми говоримо ще про те, що це така сумісна робота, що там вони всі разом і вони знають, коли в кого починається який рух, кому треба підтримати, кому треба дотанцювати і так далі. Тобто вони вже така велика команда. І ось ми зараз бачимо саме такі трюки, які виконують хлопці. Це наша візитівка, справді, так, український так, гопак. Але це наша гордість. Гордість. Але поставити гопак дуже складно, насправді. Дуже, дуже. Які приходять до вас діти, і як ви можете їх навчити? Це ж треба одразу розуміти, що дитина повинна бути мати розтяжку, що вона... Діти приходять нульові, можна так казати, дуже маленькі, 4-6 років. І треба не тільки навчити, а треба виховати дитину, привчити її до всього, до дисципліни, до рухів, до зібраності, що не можна пропускати репетиції ні в кому разі. Немає такої, як сказати, поважної причини, щоб пропустити. Тому що один залежить від другого. Дуже. У нас колектив, і колектив більше 100 дітей. Більше 100 дітей. Це величезний колектив. Було 200, а зараз залишилось 100. 100 дітей. Поїхали. Але вони обіцяють повернутися, та вони вже сумують. І сумують, і вони в групі, і вони тримають кулачки за нас, і перекличка, чи живі, чи не живі, і станцювали гарно, чи не гарно. І вони вражають своєю творчістю. Вони там показують. Вони показують, так.
Цей процес дуже тривалий. І щоб навчитись так, от як на екрані, як хлопці танцюють і виконують ці складні трюки, це повинно бути 10 років. Да. Навчання. Тобто ось зараз вони вже мають той результат, яким починали займатися ще з 4-5 років. Справді хлопці не так часто хочуть взагалі танцювати, а тут ми бачимо, хлопці не просто танцюють, а виконують дуже складні і відповідальні рухи. І, мабуть, можуть бути і травми, і це треба ще вміти, мабуть, і самим це робити. Так. Як вам вдається навчити їх? Адже це такі чоловічі, суто чоловічі рухи. Як би це не звучало, але ми намагаємось теж Всі дівчата. Так. Це дівчата теж вміють? Так. Нас цьому вчать в коледжі культури. Моя мама закінчує театральний коледж, тому нас вчать, як танцювати. Жіночу? Так. Партії, так і чоловічо. Тому Кристиночка закінчила три, в неї три вищі освіти. Так. І все, вона всі знання вона вкладає в дітей. В кожну дитину, так, ми дуже їх любимо, вкладаємо всі свої знання. І постійно треба підвищувати свій рівень знань, тому що країна йде вперед. І ти не можеш на тій базі, яка була 40 років, тому тобі потрібно шагати з Україною вперед, тому що ми, це вже доказано, ми дуже розвинена нація, ми вміємо все. І тому ми зараз і вчимо дітей як і гімнастичним вправам, так і акробатичним вправам, тому що народний танок – це не просто гей-гоп, так кажуть, там все є. Як ми вже тільки що у відео побачили, і коли люди приходять на концерти, то вони заряджаються не перше – це енергетикою, такою сильною українською енергетикою, яка є у кожному танці. Але ж народні колективи мають в своєму арсеналі багато народних, саме народних танців, і не лише українські є з різних культур, чи ви собі теж поповнюєте? І які у вас ще є знакові танці? Що вам більше подобається ставити? Ви такої затронули тему. В нас в цьому році буде шоу, велике шоу, де ми будемо показувати всі-всі країни світу, які допомагали нашій і допомагають нашій Україні. Це буде Іспанія, Італія, Венгрія, Молдова, Китай буде. І в нас буде Америка. В нас буде дуже-дуже... Грузія, більше 13 танців буде, і буде фінал, звичайно, нашим гарним гопаком, що все ж... Де ти не був, і як би тобі не було і добре, і гарно, але вдома завжди найкраще. Які чудові світлини ми бачимо. Це постановки, це діти, які вже знають, як стояти, як так, треба артисти. Зробити. Так артистично це фото, видно одразу вишкіл. Що ви з ними працюєте і досить таке вони дисципліна, всі рівненькі. Вони знають, як поводитись на людях, з зірками ми працюємо, і вони ніколи не зроблять того, чого не треба. Вони знають, як вони поводитися у суспільстві. І тут ми бачимо і світлові шоу використовуєте, а ви і анімацію, так? Звичайно, тому що треба дивувати глядача. Зараз глядач дуже такий привабливий, хочуть вже дивитися просто на танець. Також батьки хочуть гарні костюми, гарні елементи, вражати. Без батьків, мабуть, взагалі дуже важко було б щось зробити. У нас золоті батьки, золоті, це помічники, це все, це душа наша, вони підтримують. Як би не важко було, але вони знаходять кошти, щоб пошити. Сили, щоб одягти дитину, як ми кажемо, як ми бачимо це, і вони це все роблять заради них, нас і України. Ви збираєте, мабуть, колектив дітей, так, разом з батьками, і ви вирішуєте, що ж будете ставити. Але у вас дуже феєричні постановки. Ми бачили ось із відео, із фото. Є багато таких допоміжних елементів, які допомагають прикрасити сам танець. В чому вони проявляються? Їх хто ставить їх? Хто скажи, робить такі постановки? В Італії остання постанова, як прийшла тобі? Це дуже, дуже така кумедна історія. У нас остання постановка – це молитва, співає її Лобода, дуже така
тендітна пісня про всі почуття, які зараз відчувають кожен українець. І ми теж були вимушені від'їхати від нашої рідної домівки до Італії, та щоб якось прожити, нам треба було працювати. Ви вдвох поїхали? Так. Я гарно знаю мову. Я там італійську робила перекладачем, допомагала, працювали, пакували також на Україну всі допомогу, волонтерством. Да. І працювали прибиральницями. Як це не... Да. Але це правда. Верита. А знаєте, ну досвід, так, справді. Поїхали українці, треба зараз і треба тут. І ніхто і не треба чекати на допомогу. Треба вставати і щось робити. І ми робили, тому що я гарно знаю, але була 20 років, вчила мову, і я все як вспомню, пригадала всі італійські і всі слова. А скільки ти давала інтерв'ю? І давала інтерв'ю. Про війну, як, що було, записувала також, і в газетах було наше інтерв'ю. Дуже було цікаво і по допомога Україні. І ми пішли працювати, прибирати скали, це лісниці. Так. І у мене в навушниках грала ця музика, і я плачу, в мене такий вдохновення. Ось це я плачу, до мене підходить мій начальник. Ти плохо працюєш, ти не можеш прибирати та слухати музику одночасно. Це неможливо. Значить, ти погано прибираєш. А в мене сльози. Я бачу цих дівчат. А до неї ця постанова, вона поставила іменно так. Родилась ідея там, на цієї праці. Ну, знаєте, і її звільнили. І її звільнили. І вона так плакала, що ми лишилися цих коштів, тому що було дуже, ми в гуртожитку жили. З тараканами, з клопами нас кусали, і все ми бачили, і ми всі допомагали країні, як могли. Але народився оцій танок, який... Це треба було пережити. Це треба було пережити. Так. Знаєте, інакше не народжується. Тільки в горі, в стражданні може народитися такий шедевр. Тільки в горі. І вчора був дебют, і зал стоячи аплодував. І ми плакав. І ми так подумали, що це наша професія, це наша любов. Ну, це не наше прибирання. Да. Ну, не вміємо ми так добре прибирати, як вчити танцювати. Звичайно, кожному так. Своє, так? Кожному але, своє. Але, бачите, використали ви усе, щоб прожити, щоб так. Гідно повернутися додому. Так. То допомогли всім. І нас плачучи, плакали, проводжали дуже. І не хотіли, щоб ми верталися. І казали, ми вам і дамо і роботу. І все, залишайтесь тут. Але наше коріння і наш ансамбль «Серпантин» залишилось 100 дітей, які дуже-дуже хотіли нашого повернення. Так. От скажіть, все ж тут вони чекали на вас, чекали, коли ви приїдете, так. І ви все-таки повернулися, і зараз вже продовжуєте діяльність. А чи змогли би ви там хореографію займатися? Ми займалися там як волонтери з дітками, які постраждали від війни. В них були... З Бучі діти, які не могли... в жахливому були стані. Дуже, дуже про це важко казати, тому що вони навіть не могли спілкуватися між собою. Плакали так, завжди. Вони завжди плакали. У нас там... Щоб познайомитись з дітками, ми дали завдання нарисувати свою мрію. Як ви думаєте, що вони нарисували? Та щось, мабуть, звичайне. Вони нічого не змогли навіть сказати, яка в них мрія. Ми поступово танцювали. Потім ми вийшли, ми були в Мілані, на головну площу Мілану. Ми станцювали, на нас всі італійці дивились, як така нація. Ми стільки пережили всього, а вони ще й танцюють. Вони не розуміють. І ми допомагали цим діткам. Вони всі казали, ви дуже сильні. Ми би так не змогли. Не тільки ми, всі українці дуже сильні. І тут також, під сиренами, під бомбами, вони танцюють. Так. Вони танцюють, тому що вони вірять, що буде все добре, що ми переможемо, що буде скоро перемога. Ми готуємось. Да? І ми готуємось. Пийте чай? Так, прощайтесь, будь ласка. Знаєте, справді, коли дивишся на ваші очі, які горять, то неможливо сказати, що ви могли би чимось іншим займатися. Ми навіть
це уявляємо. Це ваша робота і те, як ви сприймаєте, наскільки ви емоційно можете переживати любимо кожну подію. Насправді, колектив тримати і тримати його ось так відповідально, це дуже непросто. Важко. 100 дітей, так, зараз є. І це вже декілька у вас є номерів. Які саме... Більше 30 в нас постановок. І розпочав мій дідусь, мамин татусь. Династія. Да, династія в нас хореограф. Третє покоління. Да, мій дідусь бабуся, Бакулін Тетяна та Юрій. Ось, і з їх постановками у нас до ковіда, до війни був концерт, де його всі танці танцювали, яким зараз вже 50 років. І люди були в залі, які ходили до нього на танці, ви не повірте, вони стояли та танцювали. За своїх місць піднялися та танцювали. Такі постановки. Зал був повний, повний. Так. Всі були, плакали, і всі тримали нас за руки і казали, що треба продовжувати, тому так, що ми несемо радість людям. Так, надію якусь, на краще. Ну, тоді ж треба ще, щоб були послідовники вже і після вас. А, підростає. Є хтось, так, у вас? Так. Дівчинка? Так, моя сестричка молодша, вона теж дуже цим захоплюється, вона дуже старається, в неї дуже гарні успіхи. Тому ми думаємо, що все буде добре. Бачила на світлинах, багато є фото там, де самі дівчата. Так. Тобто їх, мабуть, більше, як завжди. Так, так, в таких, звичайно, ансамблях більше дівчаток ходять. З хлопчиками дуже важко. Але хлопців ви навчили танцювати найголовніше, це гопак. Так. Так, угу, так. І є такі гумористичні номери. Так. Ну, хлопчики, дуже важко з ними працювати. Дівчинка, як і в житті, захворіла, або поїхала, або бросила, або кинула. А хлопчика не можна замінити. Да? Треба десь шукати іншого, а інший не може так танцювати. Ну, складніше. А дівчата більш такі рухливі, так? Вони гнучкі, вони якось вміють. І їх більше. Ви можете собі дозволити, мабуть, мати ще в запасі когось, так? Тобто так, є основний состав, так, склад, так? Є і хтось, і коли може... концерт, вони дуже, дуже бажають всі танцювати, можуть і репетицію якось пропустити. Але коли концерт, вони всі хочуть танцювати, і прям черга стоїть, і вибираємо, хто найкращий. А ще є відбір. Це, мабуть, звичайно, для когось і зрозуміло, а хтось може ображатися. Так, да, звичайно. Це з 4 років, да, ми відбираємо діток. Ми можемо тендітно сказати матусі, що ви можете ходити для себе, або поступово бували такі дітки. Не претендувати, да, на більше. Не... Так. Тому що треба мати талант. Ще треба мати бажання. Ви знаєте, справді, коли є діти, які трошки спортивні, так, підтягнуті, коли в них там є дисципліна, і вони зрозуміли, що вони будуть танцювати, будуть намагатися йти вперед, в першу лінію обов'язково, серед солістів бути. Так? Ось, а хто так трошки ображається, може бути десь позаду, але все одно, може якось і в інших номерах вони себе теж можуть проявити. Так, звичайно, ми намагаємося коригувати. Одна дитина в цьому краще буває, в нас дуже багато жартівливих номерів, де дитина може розкрити свої актерські здібності. Ви ніколи не знаєте, як вона, або от молитва, там дуже треба було все це прожити. Так, це теж треба було не завжди ж посміхатися. Не кожна дитина може. І ми вибираємо, і керівник знає добре характери, здібності цієї дитини. І вже знає, без сумнівів, що ця дитина зможе оце. Ще ця дитина зможе щось таке інше. Ви знаєте, насправді це добре, що ви б таки повернулися і продовжуєте справу. Що ми побачимо іще, і наступного року це буде вже ювілей. Я сподіваюся, що ті номери найкращі, які у вас є і завжди були візитівкою, ми зможемо подивитися. Може, це будуть якісь переможні танці, може, звичайно, ви ще пройдете. Ми готуємо. Готуєтесь. Готуємо. Все добре. Да. І... Нас дуже багато і грамот, і гран-прі, а також і від нашого мера. Дуже почетні грамоти
почесні. І ми підтримували і третього віку університет третього віку, завжди виступали, а також в захваті були глядачі, нагороджували іменними подарунками. Нам це дуже... Хочеться, щоб почути від вас ще звернення, можливо, до тих, хто до вас прийде на концерт, до тих людей, так? Ну, давайте ми з кого? Христина, з вас? Так, Христина, так. Будь ласка. Так, зараз треба поміркувати, щоб сказати, радійте, радійте життю, ми вас дуже чекаємо на наших концертах, ми будемо розкривати усю нашу ідею, усі ваші можливості, і щоб ви отримували багато-багато задоволення. Так, від нашої культури, від наших танців та від нашої рідної України. Ми дуже працюємо, дуже хвилюємося, щоб все в нас вийшло так, як ми мріємо, задумали. Дуже важко, зараз війна, зараз і сирени, і все це хочеться встигнути, зробити як треба. Але оплески для нас найважніше. І ми так... Мріємо почути оці оплески і діти, щоб оці от мурахи побігли по шкірі. І ми вже бачимо, як ми за ручки виходимо на ту сцену і бачимо оченята ваші отакі задоволені від цього концерту. Ми вас дуже чекаємо на вас і дуже... В кінці травня чекаємо, це буде, мабуть, і у Шинніку. Так, да, буде об'ява. І дуже дякуємо всім, хто дуже, нас... Ми вам також дякуємо, сил, натхнення бажаємо, щоб все вдалося все зробити, як вам вже хочеться, адже ви хочете найкращих результатів і завжди до цього йшли. Так. І бачите як, через що довелося пройти, аби народилися такі номери. Так. То через труднощі. Через біль, через труднощі, але ви все побороли і в майбутньому все буде лише на краще. Так. Тому, дуже дівчатка, дякуємо. Сил, натхнення, дякуємо. Всього найкращого на концерті, а ми зустрінемося за декілька хвилин.